Підбиваємо підсумки вівторка, 28 липня. В студії працює Яна Шершун. У сьогоднішньому інформаційному блоці говоримо про таке. Апеляційна скарга до розгляду не дійшли. Не врожайний рік персики Чорної Гори. Робити добро легко, благодійна акція. Ніхто не забуде й пам'ятник воїнам Першої світової. На фініші – реконструкція вулиці Акудінова. Ранець для першачка, підготовка до школи. У перший день перемир'я на Донбасі впродовж доби 27 липня бойовики тричі порушували режим припинення вогню. Йдеться про два обстріли українських позицій і ще про один факт провокації. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил у своєму ранковому звіті. Окупанти порушили режим тиші в районі Водяного, Південного та Новомихайлівки. Українські захисники вогонь у відповідь не відкривали. Втрат серед воїнів об'єднаних сил внаслідок ворожих обстрілів немає. Леонід Кучма більше не братиме участь в роботі тристоронньої контактної групи по врегулюванню ситуації на Донбасі. Інформацію про це підтвердили у прес-службі Офісу президента. Причини цього рішення не озвучують. Сам Кучма заявив, що протягом останнього року робота тристоронньої контактної групи була відновлена і значно просунулася. Був здійснений ряд важливих кроків, досягнуті важливі домовленості. Він зазначив, що й надалі в разі необхідності готовий ділитися досвідом та надавати консультації щодо кроків на шляху до встановлення миру. Додамо, що Кучма очолював українську делегацію в тристоронній контактній групі в червні 2019 року. Станом на 28 липня в Україні підтвердили 66 575 випадків зараження COVID-19. Нові дані опубліковані у системі моніторингу поширення коронавірусу. Протягом минулої доби маємо 919 нових випадків зараження. Наразі найбільше хворих на Львівщині – 9099. Також в трійці лідерів – місто Київ та Рівненська область. За попередню добу зафіксовано 13 летальних випадків. Найбільша кількість людей – 7 померло на Львівщині. Загалом, з початку епідемії недуга забрала життя 1629 пацієнтів, більше 36 тисяч одужали. На Закарпатті за добу плюс 66 випадків зараження COVID-19. Протягом 27 липня за екстреною медичною допомогою звернулося 356 пацієнтів, з них 16 з ознаками гострої пневмонії та 21 з підозрою на COVID-19. Загалом 4940 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19, з яких 664 медики та 266 діти. За добу, що минула, не помер жоден хворий із діагнозом COVID-19. МОЗ змінює правила виклику екстреної допомоги в Україні. Нові умови озвучила заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Садовяк. За її словами, пацієнтів, які потребують допомоги, поділять на 4 категорії. В залежності від них визначають швидкість реагування співробітників екстреної медичної допомоги на виклик. Так, до першої категорії хворих медики будуть приїжджати дуже швидко. У випадках, які відносяться до категорії критичних, час прибуття екстреної бригади меддопомоги становить 10 хвилин. Категорія екстрених викликів передбачає прибуття протягом 20 хвилин. Неекстрені виклики направлятимуться до відповідної установи охорони здоров'я, що надає первинну допомогу, а в разі відсутності такої можливості диспетчер буде відправляти до пацієнта бригаду екстреної допомоги, яка не виконує критичні або екстрені виклики, зазначила Садовяк. Заступниця міністра охорони здоров'я зазначила, що до четвертої категорії потраплять всі непрофільні виклики. Крім того, чиновниця повідомила про підвищення тарифу на виклик швидкої зі 112 гривень до 163. Апеляційну скаргу у справі очільника приватної фірми Сергія Петиха, якого підозрюють у привласненні та розтраті майна в Закарпатському апеляційному суді, мали розглядати сьогодні. Представники всіх сторін зібралися біля судової зали вчасно, проте засідання так і не почалося. Чому? Про це за мить у сюжеті. О 10-й годині біля зали засідань Закарпатського апеляційного суду зібралися прокурор, адвокат потерпілого і знімальна група. А підозрюваного у розтраті майна Сергія Петаха привезли на машині зі слідчого ізолятора, де перебуває під вартою згідно з обраним запобіжним заходом. Але до розгляду апеляції так і не дійшло. На сьогоднішнє судове засідання витребувані з матеріали судового провадження, яких міститься оригінал судового рішення, який оскаржується, на вимогу апеляційного суду не надійшли. Тобто мені, як доповідачу, такі не були передані. Вказана обставина перешкодила сьогодні розглянути справу щодо Петиха, зокрема апеляційну скаргу,
подано в інтересах Петаха і прийняти за результатом її розгляду відповідне судове рішення. Нагадаємо, очільника приватної фірми Сергія Петаха, яка у 2017 році виграла тендер на проведення капітального ремонту тротуарів площі Поштової в Ужгороді, підозрюють у привласненні коштів міського бюджету під час підрядних робіт. Особа була усунута від виконання робіт, договір був розірваний. 2 роки ми вживали заходів щодо судового оскарження дій міської ради, а також брали участь в судових процесах за позовом міської ради про усунення недоліків, про відшкодування збитків. Є кінцеві рішення Верховного суду, щодо, які підтверджують повну правоту мого підзахисного, що дійсно ним належним чином був виконані роботи, використаний належним чином обумовлений договором та робочим проектом матеріал. Однак це не стало перепоною для того, щоб було відкрите кримінальне провадження та особа була затримана, взята під варту. На цьому засіданні мали розглядати апеляційну скаргу на ухвалу слідчого судді про продовження строку запобіжного заходу тримання під вартою, який було визначено 16 липня до 6 серпня 2020 року. А розгляд апеляції перенесено на 12 серпня 2020 року, тобто за межі строку дії запобіжного заходу. Якщо в нас запобіжний захід тримає до 6 серпня 2020 року, то якщо справа буде розглядатися апеляційним судом 12 серпня 2020 року, про який захист інтересів підозрюваного можна говорити зі сторони суду апеляційної інстанції? Хоча повний текст ухвали мені особисто було видано судом першої інстанції, слідчим суддею, ще не минулого тижня в четвер. Говорити про об'єктивність не можу в даному випадку. З'ясувати, чому з Ужгородського міськрайонного суду не передали матеріали справи в Закарпатський апеляційний суд, не вдалося. Як і, власне, що буде з Сергієм Петахом у період із 6 серпня, коли закінчується термін запобіжного заходу тримання під вартою до розгляду апеляції 12 серпня 2020 року. Я не маю судового рішення, я не маю його копії, тому мені важко сказати, до якого терміну Петах тримається під вартою. Відповідно до судового рішення, Петах повинен триматися під вартою до строку, встановленого судом першої інстанції, зокрема слідчим суддею. Ужгородський міськрайонний суд виніс вирок чоловіку, який скоїв ДТП, внаслідок якої постраждала вагітна поліцейська. Чоловік проведе за ґратами 4 роки. Нагадаємо, аварія трапилась 9 листопада 2019 року на Перечинщині. Водій автомобіля «Рено», здійснюючи обгін автівок, що рухалися перед ним, за умов недостатньої видимості зіткнувся з автомобілем «Мерседес». Внаслідок удару постраждала 37-річна ужгородка. Жінку тяжкими травмами госпіталізували в реанімаційне відділення Ужгородської центральної міської клінічної лікарні. На жаль, її вагітність була перервана. На Закарпатті прокуратура зареєструвала кримінальне провадження за повідомленням ЗМІ про порушення ув'язненими режиму в Закарпатській установі виконання покарань. Службовців установи звинувачують у зловживанні службовим становищем. Йдеться про факт передачі ув'язненим, що є підозрюваними в одному з кримінальних проваджень, окремих заборонених предметів. Відповідні фото, на яких зображені ув'язнені, зокрема з алкогольними напоями, були поширені в ЗМІ. Досудове розслідування доручено здійснювати слідчим територіального управління ДБР у Львові. Прокуратура області забезпечуватиме процесуальний контроль за ходом слідства. Зазначається, що прокуратура вимагає відсторонення керівника ДУ «Закарпатська установа виконання покарань номер 9» від виконання його посадових обов'язків. Водночас прокуратурою проводиться перевірка дотримання вимог законодавства, в тому числі в частині забезпечення режимних вимог. На Закарпатті затримали прикордонника, який за хабар сприяв контрабанді цигарок. Встановлено, що за безперешкодне переміщення тютюну чоловік отримував $40 з ящика. Правоохоронці затримали прикордонника під час одержання неправомірної вигоди за незаконне переміщення 15 ящиків тютюнових виробів. З місця затримання вилучили $600 США. За це правопорушення чоловікові загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. З 1 серпня 2020 року в Україні запроваджують застосування програмних реєстраторів розрахункових операцій як альтернативу класичним касовим апаратам. Суб'єкти господарювання після встановлення відповідного програмного забезпечення зможуть застосовувати будь-який пристрій – смартфон, планшет, комп'ютер тощо – і здійснюватимуть фіскалізацію розрахункової операції на сервері ДПС. 1 серпня вводиться в дію обов'язкове проведення касових операцій через касові апарати – з попереднім кодуванням назви товару, ціни,
обліку кількості і для підакцизної групи товарів обов'язковим указанням коду УКТЗЕД. Код УКТЗЕД визначається для підакцизних товарів для кожної окремої групи товарів, групи, підгрупи, і даний код обов'язково має бути вказаний в фіскальному чекі. Наразі Державна податкова служба України надала для тестування фіскальний додаток просто. У кого виникають якісь проблеми, якісь питання, можуть звернутися до центрів сервісу обслуговування, в яких вони обслуговуються, і то без проблем вирішується дане питання. Погода цього року не надто прихильна до фермерів. Традиційно найкращими умовами для вирощування фруктів в області вважають Виноградівські та Берегівські райони. Що кажуть фермери про не зовсім вдалий високосний 2020 рік? Далі. Цей віз спускається із Чорної Горищі на Виноградівщині. Рейки протяжністю у 300 метрів змайстрували, аби транспортувати врожай персиків. Зроблена вона з угольника. Вниз йде по уклону, на метрів 120-150 приблизно, точно не спам'ятаю. От така тележка примітивна на колесиках. На горі заввишки у пів кілометра персики вирощує сім'я Тихонових уже більше 17 років. Починали із 5 сортів, нині їх понад 30. Саджанці є з Італії, з Польщі, з Англії. Це того року прийшло деревце, я заказував англійське, преміальний сорт. По-нашому, якщо перевести правильно, вроді би виходить назва «Медова услада». От зараз знімемо першу пробу. Вдалий клімат та ґрунт дали змогу персику добре прижитися на вершинах. Тут він має вдосталь сонця. Аби завжди була волога, на 2 гектарах гірського саду облаштували 30 басейнів. Ростуть дерева на вулканічних терасах. Так, знизу це йде все суцільний камінь. Шар ґрунту 30-40 сантиметрів, не більше. Є такі, наприклад, тераса, що дві лопати копнув, уже йде скала. Персик не любить воду, а любить суш. Ну не любить суш, але любить і малий влагу. Тут треба якось компонувати. Аби домогтися гарного результату, працювати доводиться цілий рік. Ми звикли, ми любимо цю роботу, це треба любити. Працюємо круглий рік, роботи є завжди, навіть взимку. Нас питають, що ви тут взимку робите? Є роботи взимку, зайці гризуть дерева, треба за тим дивитися. Осінню обкопуємо дерева, добримо. Весною обрізка, обробка, знову обкопувати, набираємо воду. Коли персики стають округлими та рум'яними, їх збирають, сортують і одразу на ринок. Адже фрукт органічний, тому швидко псується. Ніякої хімії. Обробка синій камінь, там після цвітіння сірка від гнилі і все. І тому він легше, скоріше портиться, але чистий. В нас, в кого є маленькі дітки у городі, всі в нас купляють персик, бо вони знають, що діти можуть спокійно їсти. Цього року врожай не надто багатий. Погодні умови дали про себе знати. На ринках Закарпаття ціни на персики стартують від 40 гривень. По 40 гривень дешево, дуже файний, сочний. Однак чекати зниження ціни продавці кажуть вже не варто, адже персики цього року у дефіциті. Днями у місті Перечин відбулася благодійна акція з роздачі одягу та взуття всім потребуючим. Містяни у вільному форматі мали змогу вибрати для себе будь-які речі для гардеробу у необмеженій кількості. Здебільшого до акції долучилися діти. Більше про подію у наступному сюжеті. Робити добро легко, у цьому переконують організатори благодійної акції, яка днями відбулася у місті Перечин. Протягом декількох днів усі бажаючі мали змогу безкоштовно вибрати будь-які речі у необмеженій кількості для себе та своїх рідних – одяг, взуття, аксесуари, іграшки та концтовари. Організували дуже добре, багато людей допомагали, дуже багато часу дали на то. Тепер такий час коронавірус, всім важко та дуже радісні люди. Аби не створювати натовпу, вибирати речі люди заходили по черзі. Найбільше тут можна було зустріти дітей з багатодітних сімей. Одяг вибирали не тільки для себе, а й для молодших братиків та сестричок. Я шукаю для своєї сестрички, старшої і меншої. Якісь шорти, майку. Більше потребуються ці гроші на
на їжу, а ну, щось купити можливості практично нема. На їжу більшість йде. У нас п'ятеро дітей. У нас мама сама виховує зад. Головна організаторка благодійної акції Рима Митра каже, себе вважає тільки посередником між тими, кому потрібна допомога, і тими, хто готовий допомогти. Такий зв'язок налагодила ще понад 6 років тому. Ми постійно проводимо акції, ми їдемо у села, де люди одинокі, де ми можемо також речами допомогти їм і продуктами навіть. Окремо ми робимо пост в Фейсбуці, де ми збираємо набор продуктів, і в нас є сім'ї, якими ми вже давним-давно опікуємося. Пані Рима додає, такі акції корисні не тільки для нужденних, а й навпаки для тих, хто живе у достатку, адже таким чином вони мають змогу поглянути на життєві ситуації з іншого ракурсу, навчитися цінувати те, що мають, а також більше співпереживати та зрештою робити добрі справи. Допомагають добрі люди. Навіть вчора привезли нам, ми шукали у Фейсбуці машину, і через годинку ми вже мали транспорт навіть безкоштовно, щоб сюди речі привезти. Тобто люди бачать, що ми робимо, займаємося цим, і вони самі долучаються. Ми хочемо людей навчити робити добрі справи. Голова Перечинської РДА каже, завжди радо відгукуються на будь-які пропозиції щодо благодійності, адже у районі чимало багатодітних родин, які потребують фінансової підтримки. Ми надали приміщення з відділу культури тут в РБК, у нас зараз в місті Перечин, організували, щоб люди могли без купчення, да, бо у нас ще зараз ковід, взяти дітей і подивитись, тут є нові речі десь з Європи речі привезли для того, щоб забезпечити сім'ї. Ми через мережу Facebook, через інтернет виклали повідомлення про те, що у нас буде проводитись така акція, що це все безкоштовно, що кожен тому, кому необхідно якісь будь-які речі, нуждаючий, може сюди прийти з дітьми, обрати собі будь-які речі, які йому необхідні. За словами організаторів акції, для них волонтерська діяльність – це вже не улюблена справа, а спосіб життя. Намагаються допомагати всім нужденним завжди і всюди, незалежно від пори року, особливих дат та власних справ. Одяг, шкільне приладдя, засоби гігієни, гроші, іграшки та їжу безперервно приймають на основному складі у селищі Великий Березний. І додають, у такій справі головне бажання допомогти, а все інше вони організують самі. На Міжгірщині в Синеверській Поляні звели пам'ятник воїнам Першої світової війни. Розміщений він на військовому кладовищі. Там у 4 спільних та 14 одиноких могилах поховані 18 солдатів Австро-Угорської армії. Більше про монумент знає Каріна Реган. Днями у селі Синеверська Поляна встановили пам'ятник воїнам Першої світової війни. Звели монумент на місці військового кладовища. Тут поховані 24 австро-угорські воїни, які померли у місцевому шпиталі у період із січня-травня 1915 року під час зимової Карпатської битви. За національністю вони чехи і німці. Крім того, тут лежить 6 солдатів із Боснії, із боснійського герцеговинського піхотного полка, який в той період був підпорядкований 19-й пілзинській піхотній дивізії. Тут лежать два офіцери, лейтенанти, один військовий лікар, інші – рядові. Імена загиблих воїнів віком від 20 до 27 років викарбовані на пам'ятнику. Будувати об'єкт вирішили на прохання місцевого вчителя історії Михайла Бембила. Він досліджував історію села, зокрема, і могил похованих тут воїнів. На певному етапі ми знайшли один одного, і ми підтвердили ці дані за офіційними архівними даними чеського військового архіву. Кадастральний план цвинтаря, план-схема цвинтаря, списочний склад похованих тут вояків. Прізвище, ім'я, вік, місце, звідки призивався. Ми зараз знаходимося біля будівлі, яка використовувалася в Першій світовій війні як шпиталь. А вже в Другій світовій війні використовувалася як казарма. Будівля, в якій зараз розташовані бібліотека та сільський клуб, раніше була шпиталем, в якому лікували солдатів, які воювали у Першій світовій війні. Буквально рядом унизу тут лазарет був, польовий лазарет. То в основному якраз тут пішли поховання, хто помирав в лазареті і хто був вбитий на кордоні. До відкриття пам'ятника долучилися і сільська рада, і керівництво Національного парку Синевир, Генеральне консульство Чехії у Львові та Міністерство оборони Чехії, відділ військових поховань за кордоном. Але, за словами пана Юрія, звели меморіал за кошти громадської організації Центру військово-історичних досліджень. Пам'ятник поставлений за кошти нашої громадської організації. І в певній мірі це є прецедент, тому що вперше в Закарпатській області українська громадська організація за спонсорські кошти
встановила монумент на цвинтарі Першої світової війни. Звели пам'ятник усього за 2 дні. Виготовляли його із мрамору та граніту. Будівництво проходило не в плані, що були труднощі з будівельної точки зору, а були погодні умови несприятливі. Вивезти матеріал сюди на горку – це теж були певні труднощі. Спочатку ми знайшли камінь, зробили табличку, була маса підготовчих робіт, які треба було зробити на базі, бруківка, там камінь, все зібрати, вивезти. І в цьому були складності. З технічно-будівельної не було. Для місцевих такий пам'ятник особливо цінний. Сам я уродженець цього села, приходив і не було навіть, були запитання в голові такі, а хто тут лежить, а які військові лежать, якого часу і так далі. Не було нічого, навіть меморіальної таблички не було, нічого. Ну, а тепер є історія відроджена, думаю, що це одна з вагоміх робіт. За словами Юрія Фатули, офіційне відкриття пам'ятника воїнам Першої світової війни відбудеться вже восени. Іршавському музею присвоєно звання «Зразковий музей». Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 22 липня 2020 року. Історико-краєзнавчий музей Іршавського міського центру позашкільної освіти заснований у 2007 році за ініціативи педагогічного колективу цього закладу. Після утворення у 2017 році Іршавської ОТГ музей перейшов у підпорядкування Іршавського міського центру позашкільної освіти Іршавської міської ради, який створено на базі районного будинку дитячої творчості. Завдяки директору закладу Андрію Світлинцю музей набагато розширив свої експозиції. Він постійно бере активну участь у різних культурно-просвітницьких заходах, які проходять у місті. На базі музею проводять уроки з історичного та літературного краєзнавства, а експозицію часто використовують педагоги під час різних свят та урочистих зустрічей. З новими тротуарами та бордюрами, заміненими підземними мережами та якісним дорожнім покриттям, в Ужгороді завершують капітальний ремонт вулиці Анкудінова. Невдовзі проїзд тут стане зручним і безпечним. У міській раді сподіваються, відремонтована вулиця значно розвантажить рух транспорту. На вулиці Івана Анкудінова в Ужгороді завершують капітальний ремонт. Гарні тротуари з якісною бруківкою та бордюрами, замінені підземні комунікації, розширена проїжджа частина дороги, прокладений нижній шар асфальту. Усе це виконано дорожниками за останні 2 місяці. Наразі тут наносять основний шар асфальтобетонного покриття. Неповних 2 місяці триває капітальний ремонт вулиці Анкудінова. За цей час ми встигли замінити зливову каналізацію, повністю замінити тротуарне покриття по обидві сторони дороги. І сьогодні вже викладаємо верхній шар асфальту. Вулиця Анкудінова – одна із найзавантаженіших транспортних артерій Ужгорода. Щодня нею проїжджають тисячі автомобілів. За останні 20 років її ремонтували лише частково. Щороку кілька разів, латаючи ями. Майже щодня тут виникали затори. Добре, що вже поставили нормальний асфальт. І вже можна, і рух буде інтенсивніше, і менше буде заторів. Дуже гарно зроблено. У нас, я живу по самій Антудінова, і у нас такі були лужі, катастрофа була. Зараз я дуже вдячна всім, хто про це подумав і зробив нам таку гарну вулицю. На вулиці Анкудінова оновлено понад 500 метрів дорожнього полотна та 1 кілометр тротуарів. Також тут облаштували 2 додаткові автобусні зупинки. Раніше капітально відремонтували вулиці Шумну та Станційну. Це ще один наш вклад в покращення інфраструктури нашого міста. Це нам дозволить з'єднати фактично 2 райони нашого міста і буде капітально перемонтована дорога це від площі Кирпи до вулиці Другетів. Значно покращиться роз'їзд, де поворот з вулиці Анкудінова на вулицю Будителів, тому що завжди були затори, зараз буде фактично 3 полоси. Ще привабливішою вулиця Анкудінова стане за декілька тижнів. Комунальники облаштують тут зелені зони та нанесуть дорожнє полотно розмітку. До школи готові першокласникам Тячівської ЗОШ 1-3 ступенів номер 1 напередодні вручили ранці з усім необхідним шкільним приладдям. Більше про акцію, яка вже стала традиційною в регіоні, у наступному матеріалі. Вже традиційно перед початком навчального року у Тячівському та Рахівському районах першокласникам дарують рюкзаки від народного депутата Василя Петьовки. Я хочу вас привітати від імені народного депутата Василя Васильовича Петьовки, вручити вам такі сумочки для першокласнички ваших
Цю акцію Василь Васильович проводить вже 10-й рік поспіль. Я теж батько двох дітей і приємно мені теж було, що в бюджеті хоч якась допомога, але є. Так що я прошу вас прийняти з любов'ю ці сумочки, хай там у тих щоденничках будуть одні хороші оцінки, хай ростуть спортсмени, політики, і директори шкіл, вчителя і так далі. У Тячівський ЗОШ номер 1 до першого класу підуть 75 школярів, і більшості з них вже вручили яскраві ранці з першим необхідним шкільним знаряддям. Тут і зошити, і пенали, і приладдя для творчості тощо. Я думаю, що це така перша необхідна річ для першокласників, коли вони приходять у перший клас. Там, бачу, є гарні і розмальовки, є і зошити, якісь папки. Це все те, що необхідно. Ну і, звичайно, сам рюкзак, він красочний, він гарний. Дітки з задоволенням себе вже відчувають першокласниками. Приємно вражені батьки. Дітки вже і чекають цього. Відповідно, ну і батьки вже, коли приходять писати заяви до школи, то вони питають, чи будуть вже і рюкзачки для першокласників, відповідно. Значить, це значить, що вони хочуть і чекають цього. Батьки радіють, що мають змогу отримати таку допомогу, адже кажуть, у наш час зібрати дитину до школи – задоволення не з дешевих. Гарно дякуємо за все, за підтримку, за все. Ми надіємося, що буде в нас школа. Ми дуже чекаємо школу. Це в мене друга дитина йде в перший клас. Вона не знає, що це таке, але я її підготовлю до того морально і психологічно. І надіємося, що будемо всі здорові. Дуже приємно, бо, як ви знаєте, в наш час досить нелегко утримувати дітей, давати все, на що вони заслуговують. А це дуже приємні подарунки. Гарно дякуємо Василю Васильовичу. Він справді дуже старається для людей і робить все для того, щоб ми хоч трішечки, але були щасливіші і добріші. Цим повідомленням я завершую інформаційний випуск вівторка. В завтрашньому часі мої колеги повідомлять про таке. Вічне питання – поводження з побутовими відходами. Щорічна акція «Ранець для школяра». Такими подіями запам'ятався 28-й день липня. Миру вам та злагоди. Для вас працювала Яна Шершун. Залишайтесь з «Зимстудіо».